Друзі, подивіться, яка краса сьогодні на воді. Поки що взагалі вітру нема, повний штіль. Саме те, що треба для чудової риболовлі. Ну що ж, всім доброго ранку. Давно ми з вами не були на платниках. І сьогодні, мені здається, саме той день і саме та тема. В темі дня у нас боковий кивок. Із собою я взяв всього одну вудку. От прям дуже неймовірна спека зараз в ці дні давить, але я гадаю, все-таки ми рибку зможемо розшевелити і вмовити на покльовку. Такий чудовий ставочок, я на ньому, до речі, рибачив рік тому, 2 роки тому назад. Тут треба попасти просто на рибку, тут є дуже хороша риба. Глибина у нас 30 сантиметрів, тому сьогодні нам треба себе вести максимально тихо. Рибалимо, до речі, ми сьогодні в селі Коцеволівка. Контакти я, звісно, лишаю під цим відео в описі, по яким можна зателефонувати і домовитись насчет риболовлі. Отакий от у мене є букетик. Як ви бачили, 3 черетинки вирізав. І це будуть наші маркери. По ним ми будемо закармлюватись і чекати на підход рибку, поки вона стане на точку закорму. Ну що ж, з точками лову ми вже определились, поставили 3 маркери, як і було заплановано. Тепер по закорму, дивіться, кормити будемо правильно. У мене отакі мікси зернові від 3КБ. Ципуха у мене полуниця інтеркріль, саме карапова тема. І добавочка ще крілєва олія. Ах, запашок, просто пісня. Та відразу кілограм можна і шльопнути. Сипуха полуниця, а мікс у нас, до речі, слива. Вон, дивіться, тільки що з-під нас прям хтось стартанув. І кілограмчик цього. Монстр краб. То, що треба, теж для карпухи. Наліпив отакі шари. Перша точка у нас закормлена. Ви бачите, друзі, яка глибина на ставочку. Ну, тут у мене трохи більше, ніж по щиколотки. 20 сантиметрів. Там, де ми кормились, 30, можливо, 35. Так, поки поставимо човника, я б такий, щоб ще пару маркерів поставив тут біля берега. На глибині от саме 20 сантиметрів. Ну, цікаво. Ну, можливо, він якось виходить сюди, не знаю. На мірячку риба прям стояла, прям тут. Ну що ж, друзі, от і все. Поки що все, що від нас залежало, ми зробили. Дивіться, до речі, який у мене тут закуток затишний. Чудово, розуміючи поведінку ставкового карпа, можу вам відразу сказати, що поспішати нам нема куди. Зараз я посиджу тут, можна і 20 хвилин сидіти. Якщо він десь на якусь точку зайде, я його навіть звідси побачу. А ми тим часом розпакуємо вудку. Сьогодні, як я вам вже казав, у нас рибалка на боковий кивочок. Стоїть у мене доволі такий товстий шнур селектовський. Лавсановий кивочок. І дуже-дуже потужний апарат Brain Scout Neo. Є вудки просто Brain Scout. Да, вони такі більш під карася заточені, під середню рибу. А це скаут чисто карпової серії. Power Carp Bolo. Навіть бачите, тут написано. Я вам скажу, це настільки потужний інструмент. Навіть мавр не витримав напруги весняних сазанів. А оцей дядя справився. Він у мене в рості 5,8 метри. Ну, він як 600-те вудлище, по факту 5,8. Коротше, дуже-дуже
потужний і класний агрегат. Звісно, якщо така рибалка на глибині 30 см, то можна було і 7-метрове вудлище використовувати, воно б тільки на руку було. Але у мене такого поки що нема. Можливо, на наступний сезон, може ще й цього сезону, візьму собі таке гале, яке є, вже таке й буде. Дивіться по наживці. Пуфи від G-Stream і на тісто. Саме те, що треба, в парі з опаришем. Ну, опариш у мене, бачите, вже такий майже окуклений. Ну, це, я гадаю, ніяк не завадить нам піймати з такою зв'язкою гарну рибу. На карася ми стараємось вибирати пуфіки поменше розміром. То тут можна таким не страждати, а ставити прям здоровенькі такі. І опариша можна і окукленого наживляти. Запах-то у нього як треба. А от і перший тузик. Прикольно, чисто з-під ніг. Та ти диви який. Тихо, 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 друже. Зараз я тебе освобожу. Ох, ну такий, не знаю. Може докілошний, а може кіло єсть. Гарний, так, да, я думаю, в районі кілограмчика. Прямо от рядышком з тичкою. Красавець. Блін, друзі, ну прикольно. Просто стою по коліна у воді. Бачу там пузирики, то там, то там, то там. Біля тички там багато дріб'язка зібралась. Чисто в рот йому поклав і все. Да, скажи, Тема. Ну, ви бачите, я як завжди в своєму репертуарі щось з рибою та нарішаю. Навіть коли вообще, взагалі по водоймі риба не клює. Навіть коли кльову взагалі ніде нема. Я не кажу саме про ставки, я взагалом кажу. Зараз така жара давить, що ну, рибка теж негативно на це реагує. Але ж, як я кажу зазвичай, упорство і труд дають свої плоди. Невеличкий карасик. Я просто в шокі, як на таку мармишку карапову може клювати отакий от доладошечний карась. Друзі, ну ви бачите, який характер носиться рибалка. Просто якийсь екшен. Я не знаю. Глибина, ну, навіть не 30 см. Просто по щиколотки стою. Дивіться. Ви ж самі бачили цю покльовку, як він клюнув. Да, це не коні, яких ми ловили навесні. Але, ну, дуже нестандартна рибалка. І тим вона, ну, мене привлікає. Кілошка. Ну, такий самий, як і попередній карпуха. Але цього я взагалі от під бур'яном взяв. Дивіться, просто по щиколотки глибина. Не більша. Так, погодь, друже, давай я тебе быстренько звільню. Ну такий, можливо, навіть грамів 900, а може і кіло. Кантер з собою не брав.
Хлоп. Навіть видно його. Не знаю, друзі, як вам, особисто мені кайфово. Постійно щось придумувати новеньке в риболовлі, щоб якось врізноманітнити контент, взагалі рибалку в цілому. Клас. Сьогодні такі відчуття. Ну, це, звісно, не ладошечні карасі. По упору це набагато крутіше. Плюс треба розуміти, що ми ловимо рибу зараз на глибині в 20, ну, 30, навіть нема 30 сантиметрів, 20-25 сантиметрів. Просто от по щиколотки трошки-трошки більше. Вот это торпеда! Хорош. Чуєш, ну поборотись отак, покайфувати. Глянь, прям під ноги пішов. І такі, прям то, що доктор прописав під... Ух ти, сигналка на автівці щось спрацювала. То, що доктор прописав саме під болонську вудку. Ви бачите, кілошки. Всі один в один. Звісно ж, хотілося б і побільше, тому що ця болонка може витримати, ну, набагато більше. Вона у мене четвірку, п'ятірку брала, взагалі, без питань, абсолютно. Такий красень. Третій, друзі. Куцеволівка. І це ж, до речі, друзі, не один єдиний ставок, де ми зараз з вами знаходимось. Я просто, що на цей ставок попросився, я знав цей ставок, знаю, що тут... От прям огромної риби дуже небагато, але вона тут є. А такі кілошки, знаєте, покайфувати, кілошки, ну, минулого року я тут ловив півторашок, там, до 2 кілограмів на болонську вудку, просто то, що треба. І саме по цьому ставку знаю, що минулого року дуже часто рибаків саджали біля кормушки. Ну, там теж в основному такі кіло, півтора, попадалися трьошки. Але там, ну, взагалі роздача така. Сидиш з берега, коротше, тягаєш на вудку. Тому, друзі, ще раз, контакти в описі. Якщо цікаво, дзвоніть, домовляйтесь. Поки все це вам розповідав, вудка від нас втекла. Але дуже далеко вона не втече. Тут от зараз я менше, ніж по коліна стою. Так, що, піднаживимось? Все. Чш. Вмикаємо режим тиші, тому що, ну, на такій глибині дуже карпуха лякливий. Ні, ну ви бачили це. Цих торпід. Друзі, ви бачили? Ви бачили таку рибалку? Це капець. У мене, звісно, шнурок тут стоїть на мамонта. Клюють не мамонти, але тим не менш. Такі плюс-мінус кабачки. Ну, цей може чуть-чуть менший за попереднього. Це такі граміки, я гадаю, може 700 навіть. Кіла тут, мені здається, точно нема. Може 800 навіть. Щось таке в цьому роді. Давай. Прикол взагалі. Я ще хотів в цю закабайку зайти. Такий цікавий кармашек. Ну там взагалі, ну от чисто по щиколотки води. Та йо-моё! Ви бачили? Ну це й просто... Погано взяв. Я його дуже-дуже швидко підсік. Я не знаю, буквально 2 хвилини пройшло після попереднього. А от і Ярик втягнув рибьоху. Давайте глянемо, що за розмір. Ну, наче нічого такий. Навіть за кілошний. А в тебе ліска чи шнур?
А що за діаметр? 0,3 пойде. Ні, то це хороший. Це в тебе скаут звичайний, да, Брей? Та вообще кайф. Ну, за кіло ж не явно. Тихо, чуть не зачепився. Ну такий, да, за кілошка. Ну красивіший, аніж наші були. Хороша рибинка. Так, ну що, друзі, як ви бачите, роздувся просто жорсткий вітер. Ми зараз стоїмо з підвітряної сторони, але навіть тут він дме, ну дай Боже. Навіть незважаючи на цей вітер, вже обіднє время і карпуха просто підприкрив рота. Тут ходиш, взагалі вже не видно, щоб десь пузирилось дно і щоб якась взагалі проявлялась від нього активність. Блін, задуває так, що капець. Тож на зараз ця водойма мені вже зрозуміла, якщо наступного разу їхати. В ідеалі, звісно, щоб цілий день був штіль, можливо, не так жарко, і тут можна просто робити вітер. Як про мене, у нас вийшло таке коротеньке, але дуже змістове відео. Кому сподобалось, звичайно, ставимо лайки, не забуваємо. Коментуйте, будемо спілкуватися в коментах. А на сьогодні все. Бувайте!